Так, Володя, дивишся телевізор, виявляється, так? Да. Ага. А яка твоя сама цікава для тебе передача, знаєш чи ні? Звісно, знаю, там, де я участвую. Ага. Тобто кухонні пристрасті, да. Правильно, найсмачніша передача. Кухонні пристрасті. Ясно? Не задумуваюсь, ответив. Просто. Я... Ну що ж, дійсно, зараз ми скуштуємо коктейль. Та, будь ласка. Якийсь він такий розовий, у нас такий якийсь розовий. Розовий, мені подобається, як ти наливаєш одну піну. Це тому, що з твого боку. А тут для Оленочки найгостіше, найсмачніше. А, ну тоді я спокоєм. Так. Мені головне, щоб Альоні було все добре. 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 Угу. Ой, ну. Зараз подивимося. Ну, що ж ви скажете? Так, просто це дуже прості інгредієнти, і будь-хто може приготувати такий коктейль. І це дуже швидко, як ви бачили. Звичайно, якщо ти маєш такий чудовий комбайн. Звісно. Так. Угу. Ну що ж, скуштуйте, будь ласка. Який запах. Правда чи ні? Чудово. Чудово. Шановні друзі, ви дивитесь, кухонні пристрасті. Так, а ми тут смажимо дуже чудові бітки. Угу. Лена, а якщо туди додати вина? Вина? Буде взагалі потрясающе. Домашня вина? Це вже фантазія просто. Да. Ну так. Ну, вина. Я не знаю. Просто туди? Да. Будь ласка. Добавляєте висококівське вино туди. Дійсно це так? Прекрасно, смачно. Добре. Дуже. Ну що ж, тим часом, поки тут досмажується битки, я хочу нагадати нашим телеглядачам, що дехто з вас може захотіти готувати з нами, і такі люди є. Я знаю, що ви готуєте і зараз з нами, і це приємно. Отож, на наступну нашу передачу, яка має бути в четвер, так? Я хочу, щоб ви приготували такі інгредієнти. Нам будуть потрібні яйця, борошно, помідори, цибуля, шинка, перець болгарський, твердий сир, сир м'який, зелень, часник, сметана, ну, олія, спеції. І ми, маючи такі продукти, будемо готувати разом. І сьогодні, і завжди готуйте разом з нами. І навіть готуйте краще нас. Дякую. Так. Оце нам потрібно буде на наступну нашу передачу. Як воно виключається? Виключити? Да. Не проблема. Поставити просто на нулі і все це відключається. Це я поставив, вже виключаю. А це виключено вже. Це я крутив, виключив. Все, да. Нормально, виключено. Хорошо. Добре. Можемо виключити водичку поки що. А... Так? Добре. Овочі митаю? Вони миті, ви можете контрольну обмивочку зробити овочем. Будь ласка. Так. Ну що ж, ще все-таки я хотів би трошечки про театр з вами проговорити. Ну, але не знаю, чи ми вже встигаємо про театр. Тому що все, що пов'язано з театром, мене дуже-дуже цікавить. Володі, да. Все ж таки, я вже дещо Олену розпитав. Зараз існує програма, ціла у тебе програма, ілюзіонна якась, скажімо, чи це просто окремі номери. Що це в тебе зараз таке? Ну, окремі номери, от зараз я був в Клайпеді на фестивалі театральному, я там возив свій спектакль. Спектакль? Да, часовой, ага. «Пиковая дама». «Пиковая дама»? Да. И, значит, есть у меня и спектакль, и отдельные номера. Так. Очень люблю работать с картами. Ну, жанр просто, це дуже дійсно вигідний жанр, скажімо, вигідний в тому розумінні, що він не пов'язаний з мовою, і тому легко дуже виїжджати за кордон, я думаю. Да. І всім цей жанр дуже зрозумілий, правда? Да, очень понятен, конечно. Так ось чому Володя захотів все ж таки стати артистом оригінального жанру і фокусником, що просто... Ну так, тому що у мене повна аудикція, тому і мені говорити як-небудь. Ага. А тут вийшов, автобус показав. І часто приходиться виїжджати за кордон? Ні, не дуже часто, к сожалению, ну... І дуже добре, бо якби ти часто виїжджав туди, нам би було надто важко зловити тебе, запросити на таку чудову передачу, як наша. Ну що ж, точно, да. Це так чи ні? Я думаю, що це близько до того. Ну що ж, ми мусимо вже майже скоро завершувати. Ви ще хочете приготувати салат, я бачу. Я вже почти готовий. Ага, це майже готовий салат. Так, і що для того, що потрібно? Ага, цибульки? Так, мені треба ще трошки, що, у нас є такі шинковочки від фірми «Сократ Цвінг». Так, і ви знаєте, взагалі-то всі ці продукти, якими тут користуємося, з супермаркету «Універмагу Дарниця». Ага. От всі ці продукти. Це наші спонсори. Народний «Універмагу Дарниця». Який хороший у вас спонсор. Ні, ну хороші продукти. Нас всі спонсори дуже цікаві. Я страшенно люблю всіх і обожнюю всіх спонсорів. А хто їх не любить? Боже, любить? Які вони якісні ці спонсори. Якісні спонсори? Якісні. А, і продукти дуже якісні. Ну, так я про це кажу. Так, ну це дійсно так. Це наші спонсори. Я серйозно про це кажу. І про наших спонсорів фірму «ФС», і про фірму «Бергов», і про «Народний Дарницю». Це всі наші спонсори.
звичайно, фірма «Совгавань». Так, вже тут дорізається зелень, так? Да. Ну, добре, я тим часом приготую для наших експертів виделки і блюдця, для того, щоб вони підходили сюди, і ми зараз будемо ще куштувати ці страви. Треба визначитись, де ж смачніше все ж таки. Угу. Вау! Так, це саме справжнє збагання. А як ви думали? Як ви ж думали? Скільки там? Це досмажується останнє вже? Останнє, він ну, вже я думаю, що ми це дійсно сьогодні так швидко в нас це вдалося, і ми маємо вже завершувати цю програму. Оце і останній, мабуть, і буде кращий. Самий кращий останній. Ну, перший? Потренувалися, тому я ж, так, да, ну, потренувалися. Ну, а перший майже був комом? Комом, ага. Це точно. Нам тут, до речі, пояснили, від чого походить комом. А я виключила, а воно якщо це горить на нуль, то це виключено. Так. А все одно горить, нічого? Нічого страшного. Так? Добре. Ну що ж, доходить до завершення приготування цієї страви. Так, Володя, да. Завершуємо. Конечно. Добре. Все рівно тут і літає цибулька, продовжує. Так, тобто все імідж, в своїй, да, стихії. Імідж не змінюємо і все, все нормально. Шановні друзі, ви дивитесь «Кухонні пристрасті». І в нас чудові сьогодні гості, чудові гості. Ну, взагалі-то вони сьогодні навіть і не гості. Вони сьогодні тут господарі на цій кухні. Так, і ми завершуємо приготування битків. Так. Ну що ж, я думаю, ми можемо просити першого нашого експерта підходити сюди. Так чи ні? Ну, я думаю, що треба порізати біточок, щоб він... Так, а ми візьмемо окрему таку гарну окрему тарілочку. Сюди дамо, будь ласка. Так, покладемо сюди. І ви підготуйте шматочки для дегустації. Обов'язково. І теж я даю Володимиру. Володимир, будь ласка, теж сюди можете покласти будь-який шматок і надрізати для наших дегустаторів, а я буду запрошувати. Пане Михайле, будь ласка, підійдіть сюди і розпочнемо, як завжди, з вас. Так, можна трошечки на менші шматочки. Ще на менші? Так, ще на менші, тому що... Ви що? Не можна ж розпробувати, якщо на менші. Так, звісно, як же це менші? Будь ласка. О. Хоча б так, щоб один раз так, відчути, так, нічого. Що ви з'їли. На шматочки ріжемо і будемо визначати, де ж все-таки смачніше. А ложечку і салату? Обов'язково. Ну, можна і салат, будь ласка. Це ваше право, ви експерти. Давай. Можете скуштувати, так. Так, і звичайно, треба піти до Володимира. Так, салат у мене ще не зовсім готов. Ну нічого, так, трошки солі додати. Останні штрихи, пожалуйста. Солі, так. І буде готова чудова страва, я думаю. Так. Так. А дійсно, м'яке м'ясо? Чи твердовате? М'яке. Зараз, хвилиночку, щоб вас чули глядачі. Ми візьмемо мікрофончик. Будь ласка. Ну, все ж таки, ви скуштували і Олени, і Володимира. Як ви вважаєте, де смачніше? Смачніше тут. Володимира? Володимира. Володимира смачніше? Смачніше, так. Ага, отак, Олена. Ну, ви ж бачите, що відбувається. Дякую за відповідь. Пане Олександре, будь ласка, сюди підходьте. Олександре, сюди підходьте. Вас очікує така віделочка і це блюдце, будь ласка. Підходьте сюди. І, ні, вони самі це зроблять, вони ж експерти, вони спеціалісти, будь ласка. От сюди, так, так, і розпочинаємо тут. Ай, Олена, ну, що я, як завжди, як Володі завжди. У Володі краще виглядає, я ж бачу, я ж не те, що... Краще виглядає? Хоча, правда, інколи буває, що виглядає так, ну, а на смак це діло таке. Для страви це не все. Просто... Будь ласка, сюди. А я подсмотрел, где-то кубик там бульйонний теж. Ага, що покрошила. Бульйонний кубик? Я покрошила, да, я така хитра, ну що ж зробиш? А, ну так. Добре, ну що ж, ага, ну добре, дамо можливість скуштувати по-справжньому і визначитись. Так? Ми ж фантазуємо сьогодні. Так, це фантазія, самі справжні. Сьогодні в нас мах-чародій, так, в гостях Ятченко Володимир. Там, як, от там смачніше. Це точна відповідь? Добре, один-один, смачніше Олени. Ну що ж, Олександр, наш третій експерт, оператор, будь ласка, зараз як експерт, будь ласка, сюди. І я хочу вам вручити віделочку, будь ласочка, з блюдцем, будь ласка, будь ласка. Так, і треба скуштувати як тут, так і тут. Ой, хотіли би про життя поговорити ще, і не тільки про життя, і завжди я чомусь не встигаю це зробити в програмі, ну тому що ми дійсно повинні приділити увагу тому, як готується страва. Ой, коли так? Компанія хороша, то звичайно хочеться якомога довше хочеться поговорити. Поспілкуватися, поговорити. І стосовно професії, і стосовно страви. Ага, ага, з тим салатиком да, перемішалося. Будь ласка, і там скуштувати треба також. Угу. Отож, один-один. Салатиком перемішалося.
будуть. А дійсно часто так приходиться вдома готувати всілякі страви чи ні? Вообще-то жена готовит, ну, в принципе... Тебе є жінка? Да, как ни странно, да? А ты уже думал совсем. Ні-ні-ні, я жартую, звичайно, готов. Слухаємо відповідь. Де смачніше? Де смачніше? Де краще? Отак, отак, Володимир Ярченко перемагає. Ну що ж, це визначили так наші експерти. Оленіке, не треба розчаровуватися. Все буде абсолютно нормально. Хоч і переміг в сьогоднішньому змаганні Володимир, все ж таки, Оленонька, ви отримуєте оцей заохочувальний приз від фірми Bergov і від фірми Совгавань. Тримаєте це бар. І, звичайно, приз нашому переможцю. Переможцю ще одну велику банку ікри. Мойми, будь ласка, Володимир. Так, так. І оцей такий чудовий набір. Ага. Правда, гарнички? Да. Дуже солоночка гарно. І перечниця. Так, оце як переможцю. Ну що ж, спасибо. Шановні наші друзі, ми завершуємо сьогоднішню програму. У нас в гостях була Олена Хижна і Володимир Ядченко. Я дякую, як і нашим гостям, за цю чудову страву, за спілкування дякую. І дякую вам за ваші дзвінки. І всім дуже дякую. Годуємося. Годуємося, бо ми того варті. До зустрічі. До побачення. До свидання. Що маємо сьогодні до сніданку? Салат та бутерброди з ікрою мойви. Мама, а хто така мойва? Це